Сьогодні в Києві представники націоналістичної організації «Сокіл» знову заблокували роботу «Оушен Плази». Вони розмалювали фарбою вхідні двері, закликають людей не спонсорувати агресора. Біля торгового центру знаходяться також представники поліції. Основна вимога радикалів – закрити ТРЦ, оскільки будівля належить доньці наближеного до Путіна російського мільярдера Аркадія Ротенберга. До мітингувальників вийшли співробітники «Оушен Плази» з вимогою покинути приміщення, дати їм змогу спокійно працювати. Спільної мови обидві сторони так і не знайшли. Активісти блокували роботи центру зсередини. Нагадаю, вже другий день поспіль представники націоналістичного групування приходять до Київського ТРЦ з вимогою закрити його.